З нами на прямому зв'язку зараз Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталія, доброго вам ранку. Вітаємо, добрий ранок. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Вже вдруге за тиждень президент Румунії Клаус Йоханіс коментує російські терористичні атаки, зокрема на південь України. І от зараз конкретно він говорить про Ізмаїл, що ось такі атаки, які надзвичайно близькі до румунських кордонів, вони нічого гарного не несуть і лише заважають реалізовувати право України про постачання зерна тим країнам, які цього потребують. От розумієте, це вже виходить на такий суттєвий міжнародний рівень. Країна НАТО вже це коментує. Скажіть, будь ласка, чи є змога в Україні сьогодні якимось чином припинити ці обстріли от в глибині портової інфраструктури? Припинити обстріли має країна-агресорка, це зрозуміло, а світова реакція – це дуже потужний важіль впливу, який може допомогти в цьому питанні вирішення. Наша задача – забезпечити захист портової інфраструктури, і тут нам теж потрібна допомога партнерів, не тому, що ми такі слабкі, а тому, що потужний тиск чиниться на нас ззовні, тому що агресія, яку зараз випромінює країна-терористка, спрямована безпосередньо на портову інфраструктуру не просто України. І тут абсолютно праві наші сусіди, які відчули на собі, що близькість таких атак не додає їм спокою, не дає можливості їм почуватися безпечно в такій близькості безпосередній до портової інфраструктури України. А портова інфраструктура України працює на цілий світ. Це не просто забезпечення економіки країни. Зараз за відсутності функціонування, повноцінного функціонування зернової угоди, країни світу потерпають від того, що не можуть отримати те збіжжя, яке їм вкрай потрібне. Тому реакція світових лідерів – це дуже потужна допомога в вирішенні цього питання. Саме для того, щоб зберігати цей шантаж, виходить, пані Наталію, що Росія активізується все більше в Чорному морі, не тільки накопичує свої резерви, робить ці запуски, збирає ракети і так далі. Наскільки змінюється ситуація саме з кораблями в Чорному морі? На що націлена далі Російська Федерація? Очевидно, що вони націлені на те, щоб позначити своє панування в Чорному морі. Вони продовжують тероризувати і блокувати роботу українських портів України, які знаходяться зараз під контролем держави, тому що функціонування тих портів, які знаходяться на тимчасово окупованій кримській території, наприклад, продовжується. І там відбуваються якраз ось ці всі процеси, про які ви говорили на самому початку, навколо Кримської протоки створюються ці райони огляду. І ця практика продовжується вже кілька років. Це не вперше таке виникло просто зараз. Також продовжують лунати погрози суднам для того, щоб вони не заходили і не прямували в українські порти у відкритому радіомовленні. Також Росія продовжує ось ці атаки і накопичення сил та резервів з певною періодичністю, нагадуючи про те, що порти України небезпечні для функціонування. Тобто натякаючи світовим лідерам судноплавства про те, що небезпечно буде спрямовувати туди свої судна. Очевидно, що вони хочуть переключити ініціативу зернової монополії власне на себе. З приводу, власне, оперативної обстановки сьогодні в Чорному морі, яка вона на цей ранок? Корабельне угруповання розгорнуто досить потужно. 17 кораблів в Чорному морі, один корабель, як зазвичай, чергує в Азовському. Два ракетоносії продовжують бойове чергування, надводний і підводний. 12 ракет типу «Калібр» вони можуть разом нести. І це говорить про те, що після довготривалої паузи ракетоносії були виведені на чергування якраз після шахедної атаки на один з портів. Аналіз свідчить, що після шахедної атаки ворог застосовує ракетні
якби спираючись на ті дані, які отримали, аналізуючи попередню атаку, тобто виявлення систем протиповітряної оборони і прокладання маршрутів для ракет з максимальним ураженням. Тому сили оборони на поготові, ми усвідомлюємо небезпеку і попереджаємо про неї населення. У випадку лунання повітряної тривоги будьте особливо оперативні і прямуйте в укриття. Пані Наталі, ще хотів поцікавитися вашої думки з приводу потужностей України у використанні надводних дронів. Ви знаєте, що зараз це надзвичайно популярна тема, особливо в західних засобах масової інформації. CNN ось 2 дні тому буквально вийшли з величезним матеріалом, де розказали все про дрон, ну фактично все, що зібрали, про дрон Магура В5, і начебто це от дивотехніка, яка здатна відігнати російський флот ледь не до Новоросійська. Чи так це, на вашу думку? Насправді цю війну вже давно досить охрестили вже війною дронів, і це зрозуміло, що розвиток таких технологій буде продовжуватись. Те, що в Україні є певний потенціал, ми мали продемонструвати, оскільки ми не тільки сподіваємось на підтримку партнерів, а й самі працюємо над тим, щоб розробляти провідний захист для своєї країни, але говорити про надзвичайну потужність і вже готовність відігнати і знищити повністю Чорноморський флот дещо зарано. Треба об'єктивно оцінювати свої можливості і ні в якому разі ні недооцінювати ворога. Ми розуміємо, що корабельне угруповання ворога велике, вони мають потужний потенціал, в тому числі і ракетний, тому наявність зброї протидії нам потрібна, вона розвивається, але пам'ятаємо про те, що Україна дотримується норм міжнародного морського права, норм міжнародного гуманітарного права, законів і звичаїв ведення війни. Тому дуже часті такі звинувачення протилежної сторони в тому, що Україна порушує або територіальне море, або виключно економічну зону Туреччини і проводить там певні якісь інсинуації, заходи, маніпуляції з так званими новими дронами, треба сприймати досить критично. Заяви росіян це завжди треба ділити на вісім. Дякуємо вам, пані Наталі. Дякуємо. Спасибі. Наталя Гуменюк була з нами на зв'язку.